Ladies and gentlemen, I'm very glad to welcome you here at the conference, and I'm honored today to moderate this great panel on macroeconomics. I would like to immediately give a floor to Mr. Kubiv, a new central banker. He will give a speech. He will just update us on what's going on in the banking system, his priorities, and then we will have an opportunity to ask several questions to him, and we will proceed with a discussion of macroeconomic challenges with our panelists. So, Mr. Kubiv, please, floor is yours. Всім доброго дня. Перш за все, за довгий період невизначеності і розуміння ринку України приємно бачити таку кількість бажаючих людей, бізнесменів, інвесторів, які на сьогоднішній день розуміють, що ринок України і в цілому держава України має великий потенціал в майбутньому, в сьогоднішньому дні, в короткій, середньо і довгій перспективі. Я хочу привітати нас з тим, що, зібравшись сьогодні, ми хочемо сказати про ті чіткі перспективи, якими буде в принципах, законах, пріоритетах і відкритості користуватися Національний банк України як незалежна установа нашої держави, яка буде виконувати закони, яка буде виконувати закон про банки і банківську діяльність, яка буде відкрита до діалогу, до дискусії, до уточнення необхідних і достатніх умов, відкритості України в капіталі, відкритості України в ринку, правилом першої руки для нас буде інвестор, якому ми представимо фінансові інструменти, чітку позицію щодо системи ризиків і ними управління і знищенню тих корупційних дій, які були в минулому. Я хочу сказати, що ми на сьогоднішній день маємо непросту ситуацію на фінансовому ринку. Ми розуміємо, що сьогодні банківська система України переживає випробування на свою стійкість, але незважаючи на це все, ми визначили для себе пріоритети. Найкращим інвестором для кожної держави це є довіра коштів громадян. Для Національного банку України, для комерційних, де ми провели всі зустрічі, правилом першої руки це є вкладники, як фізичні, так і юридичні особи, так і довіру капіталу до банківської системи. Ми сьогодні хочемо зупинити відтік депозитів, тому що немає на сьогоднішній день цієї довіри, особливо в довготерміновій перспективі і ліквідності, яка забезпечить саме власний український капітал, як співкапітал проведення спільних інноваційних інвестиційних проєктів. Нам вдається це зробити, тому що в Національному банку України є достатньо інструментарію, ринкового інструментарію, відкритого інструментарію, де запроваджена система правил гри положення в документах, відкритих на сайті нашого Національного банку і в розмові як з інвесторами, так і відповідно з банкірами, коли ми проводимо дискусію. Ми маємо незалежну раду експертів, які дозволяють нам на сьогоднішній день коригувати ті чи інші тимчасові положення, в деякій мірі може не зовсім ринкові обмеження, які змушений приймати Національний банк як правлінням банку, але це тимчасове явище. Ми в Національному банку сьогодні розуміємо про
необхідність зовнішнього фінансування, роботу з державними інституціями Міжнародного валютного фонду, де на протязі 3 тижнів я дякую перш за все всім спеціалістам і учасникам програми, які співпрацювали з Національним банком України щодо затрат свого особистого часу. Ми працювали і в суботу, і в неділю, але ми вийшли правильним шляхом, тому що підсумкова конференція була зроблена реальна оцінка цієї роботи, яку ми провели на першому етапі. Вона носила позитивний характер. Ми говоримо про роботу з Світовим банком, ми говоримо про роботу з Європейським банком реконструкції і розвитку. Ми говоримо про Міжнародну фінансову корпорацію. Ми говоримо сьогодні і роблю особливий акцент на співпрацю з приватними інвестиційними фондами, з приватним бізнесом. Я готовий з кожним інвестором, якого виникають питання, поради, дискусії, визначення певних гарантій, інструментарії, які не відповідають світовим стандартам відкритості фінансового поля, інвестиційного поля, довготермінового вкладання в капіталу, до дискусії. У нас є кваліфіковані працівники в Національному банку, які зможуть це зробити. Серед довгострокових цілей, яких я хочу зупинитись, буквально ще декілька слів, це є те, що ціна утримання курсу долара на позначі 8, раніше 5, 3,42, 1,8, показала, що це не є ринковий механізм, який на сьогоднішній день дозволяє бути регулятором в прогнозованому полі в дальній перспективі, тому що в результаті отримує стрес капітал, який довіряється Україні, банківська система, інвестор, і це є причинником корупційних дій, які відбувалися щодо якраз формування курсу як такого. І ми хочемо запровадити на сьогоднішній день інфляційне таргетування. Національний банк на сьогоднішній день абсолютно своєю ресурсною базою не впливає на стабілізацію курсу долара з точки зору тиску, з точки зору викиду коштів на ринок, а ми говоримо, що має відбутися це в природньому процесі. Це має бути якраз якорем інфляційне таргетування і на перспективу, і це велика робота, яку ми повинні зробити. В довгостроковій перспективі ми говоримо, що ціллю є створення фінансового сектору з точки зору прозорості, зрозуміння і надійності банків, яким довіряє інвестор свої капітали, свої кошти. В капіталізації, в кредитних ресурсах, інноваційно-інвестиційному полі. І це дозволить сьогодні стверджувати те, що Національний банк України чітко розробить стратегію щодо діяльності банківського сектору до 2020 року. Ми будемо змінювати підхід як в системі регулятора Національного банку України. Ми будемо змінювати сьогодні підхід щодо стабільності банківської системи України через принцип відкритості, прозорості, лояльних положень, які ми хочемо приймати як тимчасовими, так і в довгій перспективі. На сьогоднішній день, пропрацювавши програми з Міжнародним валютним фондом, Європейським банком і Світовим, ми чітко усвідомили, що ті інструменти, ті технічні допомоги, які будуть надаватися Національному банку України, стрес-тести для комерційних банків покажуть те, що банківська система України буде надійним партнером для інвесторів, для ведення бізнесу, мінімізації корупції і перспективи розвитку. Ми хочемо також показати вам, що Національний банк України по своїх прогнозах, макропоказниках, по своїй організації технології публічності в короткій і довгій середній перспективі буде вести незалежну політику
про що заявляємо і ми, про що заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, коли була презентована Верховній Раді програма уряду і перші кроки. Я дякую. Proceed immediately to the questions, and I think we have plenty of them. Yes, please. And please say your name and affiliation. Thank you. Can you hear me? Hello? Я вам перекладу питання українською мовою, добре? Так буде. Вільярдолу from BNP Paribas Investment Partners. I have two questions. The first one is what are the three top items that's on the agenda from MBU? And the second one is we had been observing the increasing liquidity that's provided to the banking system recently. And it seems that there are two camps out there. Those who are overloaded with liquidity from the financials perspective and those who need liquidity big time. So how does he see the banking system at the moment, his perspective, and when he discusses with the banking authority? Thank you. Thank you for your question, Mr. Kubiv. So there were two questions, actually. The first one is very short. Sorry. Два питання було. Перше дуже коротке. Три основні ваші пріоритети. І друге питання було про ліквідність банківської системи, яка зараз зростає, але при цьому спостерігається така ситуація, що деякі банки мають дуже багато ліквідних ресурсів, а іншим ресурсів не вистачає. І в цьому світлі хотілося б почути що відбувається в банківській системі, її стан на сьогодні. Теза перша і правилом першої руки для мене є, це стабілізація якраз ринку щодо довіри депозитів до відкритих, капіталізованих, прогнозованих комерційних банків, включаючи і державних. Теза друга – це проведення системи реформ поточних, середньої довгої перспективи. Теза третя – це співпраця і завершення програми з Міжнародним валютним фондом, Європейським банком реконструкції і розвитку і, відповідно, проведення максимально швидко стрес-тестів, які дозволять стабілізувати і публічно сказати про стійкість і збереження банківської системи. Разом з тим, пріоритетом залишається приватний капітал, приватні інвестори і відкритість Національного банку і комерційних банків до інвестицій, які носять не спекулятивний, а довготерміновий характер співпраці і формування нової моделі України, нового принципу відкритості функціонування банківської системи України та її стабільності. І друге питання про ліквідність і про стан. Знаєте, за трошки більше місяця моєї роботи в банку, незважаючи на те, що ми надаємо допомогу щодо ліквідності окремих банків, вона є зрозумілою і прозорою, тому що затверджено положення правлінням Національного банку щодо лояльної, публічної допомоги, яку ми надаємо комерційним банкам. Якщо банк не виконує цього положення, я хочу сказати про принцип, який ми застосовуємо щодо виконання положення. Є банки здорові, є банки хворі. Банки здорові ми повинні підтримувати і розуміти їх перспективу на ринку і збережені надійності. Якщо банк хворий з багатьох принципів, невиконання навіть системи КЕМЕЛ, капіталу, активів, ліквідності, надходжень і особливо ефективної системи менеджменту, власники повинні або самі їх оздоровити, або цей банк повинен чітко представити програму самооздоровлення. Для того є три етапи. Етап перший.
позиція власників і хто вони такі. На превеликий жаль, реальних власників банку ми не знаємо на сьогоднішній день, цього не потрібно скривати. Ми повинні знати, хто стоїть з власників за банк. Друге, яке правило руки допомоги тому чи іншому хворому банку надає власник щодо співпраці з Національним банком України збереження ліквідності. І третє, як ми бачимо цей банк в перспективі довгій щодо забезпечення капіталу, ліквідності і надійності. І основну вимогу ми вимагаємо – це проведення аудиту, це публічність і зрозумілість походження капіталу. Не секрет вам сказати, і особливо багато іноземних інвесторів це знають, що багато банків використовували як моду інструментарію проведення власного тіньового олігархічного бізнесу. Цього в Україні не буде. У нас не буде любих друзів, в тому числі в банківській системі України. Я декларую як голова правління Національного банку. Дякую. Ви...